Вагова категорія 85. Готується пара 2001 народження. Юніори. Тячун Миколая Байдук Івано-Франківська. Для народження запрошується вагова категорія 35 кілограмів. Дівчата. Грюсятинська Каміла. Друге місце. І перше місце посіла Марія Гривнюк. Прошу прибути, дівчата, до народження. Марія, прошу тебе. Ставай до столику. А також Русятинська Каміла. Русятинська. О, пішли жовтомиряни. Дуже добре. Готується пара. Дячук Назар Миколаїв Гайдук. Євген Івано-Франківськ. Саїда Оксенченка Сакавальова Олексій Харків. А також Дельчук Юрій Миколаїв Міновський Ігор Черкаси Дорослі. Я прошу, підійдіть, будь ласка. Зараз, репер, підійдіть.